Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь прямий ефір на телеканалі «Медіаінформ». Це означає, що в будь-яку хвилину нашого ефіру ви можете зателефонувати та задати питання стосовно нашої сьогоднішньої теми. Нагадаю, номер телефону 737-73-10. І одразу хочу представити вам наших сьогоднішніх гостей. Це Марина Мрук, капітан молодіжної організації «Енактус» Одеського національного економічного університету. Вітаю вас. І Любов Кучма, керівниця проєкту «Лайк. Тверді парфуми». Вітаю вас. Дякую, що завітали. І сьогодні ми говоримо про соціальні проекти, про те, як їх розвивати та де цьому навчитися. І сьогодні з'являється все більше і більше нових соціальних проєктів. І мені здається, переоцінити їх важливість, ну, дійсно складно. І мені б хотілося одразу вам, Марино, поставити питання щодо того, чому саме ви вирішили сприяти саме розвитку соціальних проєктів у нашому місті та провести інтенсив. А окрім цього, як з'явилася ідея створення цього, ну, на мій погляд, чудового проєкту? Доброго дня. Хотілося почати з того, що ми в «Енактусі ОНЕО» займаємося розвитком соціального підприємництва на прикладі соціальних проєктів. І з початку року ми стикнулися з такою проблемою, що нам недостатньо знань, особливо практичних умінь, коли ми починаємо вести перемовини з партнерами або починаємо вести той самий Інстаграм, коли ми не знаємо, як правильно комунікувати навіть всередині команди. Тому спочатку року ми проводили постійні тренінги, де зустрічалися з різними менторами з різних організацій та комерційних проєктів. Проте ми зрозуміли, що це більше має мотиваційний по характер, і нам необхідно більш глибокі знання у сфері підприємництва, у сфері проєктного менеджменту. Тому в партнерстві з Ukrainian Multiservice, які розвивають волонтерство в Україні, ми організовуємо цей інтенсив. Він зорієнтований більше на нашу команду, в тому плані, що всі наші проекти приймають участь у цьому інтенсиві. Проте ми раді бачити інші організації, інші проекти, які мають змогу подати свої заявки до п'ятниці цього тижня. Скажіть, а як зробити це, як подати заявку? Необхідно знайти нас на Фейсбуці, інтенсив соціальних проєктів, та в описі є посилання на нашу реєстрацію на сайті. Скажіть, ось ми часто говоримо, повторюємо це словосполучення «соціальний проєкт». Але ось який сенс ви вкладаєте в це, та що, на вашу думку, входить в це поняття? З точки зору «Енактусу» ми вкладаємо у це такий сенс. Це проєкт, який має вирішувати певну соціальну проблему, певну екологічну проблему та приносити прибуток нашій цільовій аудиторії. Адже варто відрізняти соціальний проєкт від просто волонтерства або благодійності. Соціальний проєкт, як соціальне підприємництво, що ми робимо, воно має давати можливість отримати дохід нашій цільовій аудиторії. Наприклад, зараз ми організовуємо проєкт «Лайк тверді парфуми», де навчаємо діток виготовляти тверді парфуми та продавати їх. Цим самим вони мають змогу навчитися це робити самостійно. Скажіть, а ось що стало основою вашої концепції? Я говорю саме про інтенсив соціальних проєктів. Ось коли ви на початкових стадіях підготовки до проєкту були, ось що ви вкладали, що було таким фундаментом? Що було найголовнішим? Найголовнішим? Напевно, сама логіка проєктного менеджменту. З чого проєкт має починатися? А які проблеми він вирішує? Чи одну, чи декілька? Які цілі він ставить? Що треба робити після того, як ти відчув цю проблему? Які були наступні кроки в сфері комунікації, маркетингу? Що говорити з партнерами? Тому ми зробили інтенсивну таку програму, яка охоплює всі аспекти проєктного менеджменту. Та наприкінці нашої програми учасники матимуть змогу презентувати свої проєкти перед журі та отримати, я думаю, корисний фідбек. А ось на які теми ви розділяєте ось цю програму, яку ви підготували для учасників проєкту? Це буде складатися із 7 тренінгів. Ми почнемо із пошуку проблеми та орієнтації, як ми можемо вирішити. Перейдемо до цілополягання, далі комунікації з командою та зовнішні комунікації, маркетинг. А потім перейдемо на фандрайзинг та пошук інвестицій та закінчимо це участю у пітчингу, перед яким у нас буде підготовка з тренінгом про виступ на публіку. Хто виступатиме лекторами у вашому проєкті? У цьому нам допомагає Ukrainian Multiservice, які є
досвідченими активістами у даній сфері та нададуть нам допомогу у сфері комунікації. Ось коли ви розпочинали підготовку до цього інтенсиву, скажіть, чи важко було отримати підтримку та чи важко було знайти, по-перше, спікерів, по-друге, можливо, якесь мінімальне фінансування хоча б, або всі на волонтерських засадах працюють? Ось як цей процес відбувався та наскільки складно на сьогоднішній день в нашому місті реалізувати таку ідею? Взагалі не складно. Якщо у вас є ідея та ви хочете її реалізувати, для цього достатньо поширити її у маси. Адже є дуже багато в Одесі волонтерських організацій, які хочуть допомагати. Хтось більше, хтось менше. Проте ми раді знайомства з Ukrainian Loyalty Service, які погодилися нам організувати повністю цю програму, та також заклади, як Impact Hub Odessa, For City та VF Odessa Business School, які надають нам приміщення для нашої школи. Ось ви особисто, якщо говорити саме про якісь соціальні проекти, як ви можете оцінити, наскільки складно розпочати вести свій проект та що потрібно для того, щоб його створити? Ну, наприклад, якщо ми говоримо про ось нещодавно відкрилася майстерня з переробки пластику в нашому місті, ось як, наприклад, ви вважаєте, що потрібно робити в першу чергу? Ну, звичайно, ідея, ентузіазм, це все зрозуміло, якщо якісь практичні моменти. Я зрозуміла питання. Насправді, як на мій погляд, необхідно палке бажання це робити. Коли ти хочеш це робити, ти знаходиш варіанти з будь-яких виходів. І найкращим у цьому варіанті є пробувати у різних сферах, шукати підтримку, шукати менторів та задавати їм питання напряму. Зараз можна написати будь-кому на Фейсбуці та отримати відповідь. А якщо говорити про перші кроки проектного менеджменту, то необхідно повчати з апробації. У тебе є ідея, ти підходиш до своєї цільової аудиторії, ти хочеш допомагати, наприклад, бабусям, ти в них питаєш, чи згодні ви, що ви можете зробити? Пробуєш на невеличкій якійсь експериментальній штуці виготовити один екземпляр твого продукту, а вже потім це масштабувати, поширювати та пробувати далі. Ось як ви вважаєте, що найголовніше, я маю на увазі, що найголовніше, бажання підзаробити або бажання зробити світ кращим? Їх треба поєднати. Тому що на одному бажанні зробити світ краще далеко не підеш. А на одному бажанні заробити... Також далеко не підеш. Так, так, дійсно. Ви знаєте, в мене також був такий досвід, що я працювала із одним соціальним проєктом, і, на превеликий жаль, ми були такою некомерційною організацією, і коли ось в нас також були волонтери, коли вони розуміли, що ось закінчується ось цей запал та ентузіазм, якось рівень роботи знижувався. І ось мені здається, що ви класно, знаєте, акцентували увагу на тому, що потрібно синтезувати завжди і бажання підзаробити. Я маю на увазі чесне бажання і бажання зробити світ кращим, бо, на превеликий жаль, якщо в нас є якийсь ентузіазм, ми палаємо цим проектом, ми можемо це робити, але не на всіх людей, напевно, все ж таки можна передати ось цей запал та ентузіазм, та їх потрібно якось заохочувати. І це дійсно класно, але ви знаєте, ви також не перша людина, яка говорить про те, що потрібно горіти ідеєю. І дійсно, в мене була також дівчина у гостях минулої програми або позаминулої, яка також організувала своє ательє з пошиву одягу, і вона також сказала, що коли в тебе є бажання і ти живеш своєю ідеєю, то дійсно просто всі гори для тебе це просто як якісь такі невеличкі холми, і зробити щось взагалі не складає якихось складнощів. Але ось якщо ми будемо говорити про участь у вашому інтенсиві, ви вже сказали, що можна зареєструватися на участь у проєкті, але ось цікавить таке питання. Ви обиратимете якось проєкти, які будуть зареєстровані, чи все ж таки можуть всі бажаючі взяти участь, просто надіслати склад своєї команди, ідею і все, цього достатньо? Всі учасники Enactus UNEO будуть приймати участь у даному заході. Проте люди з інших організацій пройдуть відбір, адже ми не маємо багато можливостей. І 2-3 проекти, які команди, які замотивовані у цих проектах, ми готові взяти та навчити на нашому тренінгу. А ось чи відомо, за якими критеріями будете оцінювати ці проекти, та що ви ставите на перше місце? Що ось 100% повинно бути у проєкті та чому? Першопочатково, на мій погляд, це сама соціальна складова даного проєкту та наскільки вони готові це реалізувати.
Та, ну, на інший погляд, це, на жаль, неможливо подивитися на у заявці, проте для мене дуже важливо це є команда. Адже без команди проект не може довго існувати, а буде лише тягарем для однієї людини. Якою повинна бути команда? Я маю на увазі кількість людей. Скільки людей повинно бути у команді для того, щоб взяти участь в інтенсиві? Оптимально від 3 до 6 людей. Якщо менше або більше, це вже якби... Непродуктивно. Зрозум. А чому ви вважаєте, що непродуктивно? А якщо 2 людини створюють проєкт, у них часто не вистачає рук, щоб вирішити всі питання. Якщо більше, починають забагато непорозумінь, та проєкт ділиться на декілька частин. Я зрозуміла. Це, до речі, також цікаво. Це цікавий такий акцентик. А ось щодо програми вашого інтенсиву, ви зазначили на вашому сайті, що участь у волонтерських рухах, соціальних проєктах і соціального підприємництва – це одні зі шляхів впливу на оточення. І хотілося б, щоб ви трошки детальніше розповіли, чому саме це так, та чому та як, перш за все, соціальні проєкти впливають на наш соціум та на оточення? Насправді можна розглядати це питання з декількох причин. Якщо розглядати його з зовнішньої сторони, то чи часто ми задумуємося про дітей у дитячих будинках? Ну, можливо, декілька разів на рік. А про бабусь? А про інші категорії людей, яким не потрібна наша допомога. Час від часу, зазвичай перед святами або коли є якась інформація у СМІ. А наші проекти, вони допомагають більшості людей дізнатися про їхні потреби, про потреби таких самих людей, як вони, у повсякденному житті. Тому вони змінюють свідомість людей у кожного дня. Проте, якщо поглянути з іншої сторони, нас, як студентів, які реалізовують соціальні проекти, то для нас це досвід. Це досвід, який дозволить нам в майбутньому реалізовувати не лише соціальні проекти, а перетворити реальне комерційне підприємництво, яке буде носити нам прибуток. Або йти у компанії, де ми матимемо досвід, матимемо знання у якихось вже більш-менш конкретних сферах роботи. Ну, це також чудово, що це такий собі трамплін, все ж таки, ви отримуєте цей досвід, і потім ви вже можете застосувати ваші знання, ну, майже в будь-якій сфері, дійсно, нашого життя. Бо маркетинг, наприклад, або спілкування з клієнтом, ну, це... Всюди можна побачити. І ось, Любов, до вас питання. Ви керівниця проєкту «Лайк. Тверді парфуми». Розкажіть, будь ласка, трошки саме про проєкт, трошки детальніше, та про те, як саме він з'явився і яку користь приносить суспільству. Доброго дня. Стосовно проєкту і як він з'явився, в організації «Енакту» вже була ідея саме проєкту, де будуть виготовлятися тверді парфуми. І навколо неї просто зібралося спочатку 5 людей, які просто хочуть розвиватися, яким сподобалася сама ідея і задум, які готові були розвивати його і працювати над тим, щоб проект став успішним. А потім ми знайшли нашу цільову аудиторію, тобто людей, діток, яким ми будемо допомагати нашою діяльністю, і ними стали діти із фонду «Дорога додому». Суть нашого проекту заключається в тому, щоб за допомогою виготовлення твердих парфумів разом з ними допомагати дітям соціалізуватися, розвиватися, отримувати, можливо, якісь нові навички. Просто навіть в ході спілкування із нами, в ході роботи з ними, проведення для них різних тренінгів і так далі, дати їм можливість знайти себе, спробувати, зацікавитися, просто організувати їхнє дозвілля цікавим і, що найголовніше для нас, корисним. Скажіть, а чому саме тверді парфуми? Як я вже сказала, ідея вже була в «Енактусі», і чим вона сподобалася, мені здається, усім членам нашої команди, це досить прогресивно. Такі молодіжні організації, як «Енактус», і взагалі ми хочемо розвивати, створювати щось нове. І, звичайно, парфуми в твердій формі – це новинка, це цікаво, і плюс це набагато, як на мене, ефективніше, краще з точки зору екології, самого використання. Самі парфуми – це не просто аромат, це і догляд за шкірою, і користуватися ними набагато приємніше, що протестували усі наші покупці. Скажіть, а ви вже реалізовуєте, я так розумію, так, ваш проєкт? І як реагують дітки? Чи складно їм, наприклад, робити ці сухі парфуми? Як вони комунікують один із одним? Як реагують на все це? Щодо діток, то в процесі виробництва парфумів немає, наприклад, чітких стандартів, ось ми маємо зробити, чи там так далі. Наші візити до них, наша програма складається з того, що ми приходимо, і в нас частина, де ми або показуємо, як от ми створюємо новий аромат, як відбувається процес самого створення, і вони
хто хоче брати участь, хто хоче просто дивитися, хто хоче поспілкуватися з нами, вони залучаються до цього. І саме тому процес виготовлення – це для них більше як веселощі і розваги. І до цього ми приплюсовуємо якісь корисні тренінги і заняття. Тобто це не лише реалізація якогось творчого потенціалу, але й робота, я маю на увазі, психологічна, така підтримка собі, правильно? Так, мені здається, зараз це основна наша мета в діяльності, в роботі з дітьми. Тому що, можливо, виготовлення парфумів, так, не, ну, це цікаво для них, звичайно, бачити кожного разу, але все-таки наше основне завдання – зробити час, який вони проводять з нами, максимально ефективним і корисним для них. А ось як часто ви працюєте з дітками? Ми відвідуємо дітей 2 рази на тиждень. У нас бувають різні зустрічі, ми ділимо їх на ті, де ми щось вивчаємо, чи ми займаємося таким корисним, як ми скажемо, а і такі, де ми граємося, проводимо ігри, квести і так далі. Ви знаєте, мені здається, що це чудово. І чи плануєте ви якось розширяти географію своєї роботи? Звичайно, зараз, на даному етапі, коли проект, мені здається, вже пройшов апробацію, основне завдання наше – це масштабуватися. І масштабуватися як і в плані самих парфумів, так і в плані роботи з дітьми. І ось що ви ставите також? Я вже задала питання щодо реалізації саме інтенсиву соціальних проєктів. А що для вас найголовніше в реалізації вашого проєкту? Для нашої команди важливо взяти від інтенсиву максимально досвіду експертів, які будуть там з нами працювати. Наскільки ми знаємо, інтенсив буде складатися в основному із практичної роботи, і саме там ще раз протестувати наш проект, почути багато професійних точок зору, зібрати їх і втілити, для нас є основним завданням. Скажіть, а чи є ви в соціальних мережах, та чи можна вас знайти, та чи можна придбати ось ці сухі парфуми, які ви виробляєте? Звичайно, в нас є офіційна сторінка в Instagram, де розміщена вся інформація про парфуми, про роботу з діток, повний звіт. Всі бажаючі можуть підписатися, знайти нас там і придбати парфуми. І як ви використовуєте потім кошти, які ви отримали з продажу сухих парфумів? Половина суми йде на витрати виробництва, на закупку матеріалів, тобто на покривання всіх витрат. І половина йде на організацію роботи для дітей. Тобто ми купуємо для них, готуємо для них, наприклад, якісь ігри, чи там просто організуємо цікаві заняття. І, звичайно, для цього потрібні матеріали, ресурси. І саме половина суми йде на організацію таких занять. Це чудово. А можливо, ви плануєте якось, наприклад, не виробляти лише сухі парфуми, а щось інше, наприклад, листівки. Ну, багато чого різного, що можна запропонувати дітям, що буде цікаво. А окрім цього, що буде цікавим і для людей, які захочуть це придбати. Звичайно, ми рухаємося в цьому напрямку, і зараз наша основна діяльність спрямована саме на розширення нашого асортименту, нашої діяльності і роботи, вдосконалення її, і я думаю, в майбутньому це можливо. Скажіть, а ось коли ви запропонували вашу, ну, так би мовити, допомогу саме у дитячому будинку, як відреагували на те, що ви ось будете приходити 2 рази на тиждень, допомагати діткам розвивати їх і ось проводити весело час? Фонд, з яким ми працюємо, він дуже відкритий. І такі проекти, як ми, дуже для них цікаві, тому що дітям, ну, будьмо чесні, дуже цікаво працювати, спілкуватися саме з нами, студентами. Ми недалеко там, ну, за віком, ми недалеко один від одного, і у нас дуже багато спільних тем для спілкування, і просто цікаво разом. Тому діти самі були дуже раді бачити нас, і таку саму ініціативу ми бачимо і від керівництва будинку. Дякую вам, я хочу вам побажати успіхів в реалізації вашого проєкту. І зараз в мене питання до Марини. Марино, ось ви вперше проводите інтенсив для соціальних проєктів, і хотілося б вам поставити питання. Як ви плануєте розвивати цей проєкт, та чи є вже якісь плани на майбутнє? Бо інтенсив вже розпочинається 22 березня, це означає, що через 2 тижні він вже закінчується. І як плануєте працювати далі? Який вектор? Далі ми будемо працювати на базі цих проєктів, які є в Enactus Neo. Це не лише проєкт з парфумами, це інші ще 4 проєкти у різних сферах, починаючи від збору макулатури, закінчуючи висадкою рослин та іншими проєктами. Тож ми сподіваємося, що до кінця навчального року, а саме до іюля місяця, ми зможемо реалізувати в більшій мірі, масштабувати ті проєкти, що маємо. Адже у
липні місяці ми маємо національні змагання з Enactus-у, де будемо представляти ці проекти на території України. Чудово. А це будуть хто ще братиме участь у цих змаганнях, де ви будете представляти саме ваші проекти? А на цих змаганнях беруть всі команди Enactus-у, що є в Україні. Тому ми змагаємося за головний приз, та переможці поїдуть на світові змагання. Нічого собі. А які перспективи далі? А перспективи далі? Перемоги на світових змаганнях – це отримуєш величезний досвід, отримуєш фінансову допомогу та допомогу від партнерів. І це свого роду також грантова система, я правильно розумію? Ні, це не грантова система, це допомога партнерів тим проектам, які зацікавлені. Навіть якщо ти не перемагаєш на змаганнях, вони можуть цікавитися тобою та спонсувати у твій проект вже як грант. Ну і наостанок, хотілося б, щоб ви повторили, де, коли, як можна зареєструватися та на що чекати? А шукайте нас у Фейсбуці, ініціатив соціальних проєктів, та переходьте за посиланням, де на реєстрацію. Чекаємо вас 22 березня у п'ятниці у міському просторі Four City. Ну що ж, шановні телеглядачі, ви все почули. Якщо вас зацікавило, якщо ви також хочете реалізувати свою ідею, то всі двері відкриті і головне не боятися та розпочинати. Я хочу ще раз нагадати, що сьогодні у гостях у нашій студії була Марина Мрук, капітан молодіжної організації Enactus Одеського національного економічного університету, та Любов Кучма, керівниця проєкту «Like – тверді парфуми». Дякую вам ще раз. Дякую вам, шановні телеглядачі, бережіть себе і до зустрічі.